Два легковика від благодійників отримала Костянтинівська міська лікарня. Автівки купили і передали представниці громадської організації «Всеукраїнська ліга українських жінок». Як розповіла медична директорка лікарні Олена Філіпова, один автомобіль будуть використовувати лікарі Центру первинної медико-санітарної допомоги для виїзду у села Костянтинівської громади. Другий залишиться в багатопрофільній лікарні інтенсивного лікування. Ми будемо використовувати цей автомобіль для забезпечення життєдіяльності нашої лікарні, для забезпечення оперативності в наданні консультативної допомоги, коли треба привести фахівця. У нас децентралізована лікарня. Ми розташовані за 4 адресами наші лікарняні корпуси. Тому приходиться і привозити, і аналізи, і дослідження робити. Це машини будуть ставати чітко на облік в лікарню, це машини української реєстрації. Ми систематично приїжджаємо в Костянтинівку, передаємо допомогу всебічного характеру і лікарства, і медичне устаткування.